Згодно з діючим законодавством, вибори членів Совету Республіки ажитивляються на агульному сході депутатів місцевих советів базового узровню. На Гомщині – це 790 чоловік, 419 з яких прийняли удел у посядженні. Вибори членів Совету Республіки – заключний етап формування Національного сходу Республіки Білорусь. 11 вересня були вибрані депутати Палати представників. Тепер необхідно назвати прізвище тих, хто буде представляти Гомельську область у Верхній Палаті. Повномоцтва членів Совету Республіки попереднього скликання завершаються 18 кастрычника. Вибори президума, секретаріата, мандатної комісії. Сход проходить у відповідності з потребуваннями виборчого кодексу. Прозвище 8 кандидатів у члени Совету Республіки, названі на посіданнях президумів, Советов депутатів і виконавчих комітетів. 23 жнівня Центр виборкам зробив заключення законності вилучення. Неглядячи на те, що кандидати працюють у різних сферах, кожен з них добре відає ситуацію і у інших галинах, плюс великий життєвий опыт. Усе это дозволяє стверджать, что Гомельскую область у Верхней Палате Белорусского парламента будут представлять компетентные и инициативные люди. Сегодня очень много делается для того, чтобы мы вышли в международные проекты. И последние годы нам удалось это сделать. Мы закрепились на рынках Российской Федерации, Украины, стран Латинской Америки. Поэтому мы считаем, что на сегодняшний день наше предприятие может достойно представлять интересы нашего государства за пределами нашей республіки. Згодно з регламентом, вибори членів Совету Республіки відбуваються тайним голосуванням. Уся процедура займає біля 40 хвилин. Є час, щоб я ще раз зустрітися з кандидатами у Совет Республіки і задати їм деякі питання. У останні роки у Білорусі вкладені значні бюджетні сродки в розвиття галін, але чекаємо віддача, поки досягнута не усюди. У приватності це тичиться аграрного сектора. Директор КСУП «Звезда» Чачевського району Галина Трибунах переконана, сьогодні більше уваги необхідно надавати роботі на місцевому узровні. Самая главная задача теперь стоит перед нами. Все то, что вложено в сельское хозяйство, чтобы мы это не растирали, чтобы мы это все приняли и с этим всем работали дальше. Все зависит от нашего труда. У виніку тайного голосування членами Совету Республіки Національного сходу Республіки Білорусь від Гомельської області вибраним начальник Гомельського відділення білоруської чигунки Григор Дворок, генеральний директор підприємства «Гомель-Аблдарбуд» Ігор Кравченко, генеральний директор об'єднання «Білорусьнафта» Олександр Ляхов, головний редактор Жлобинської районної газети «Новий день» Галина Мельникова, директор сільськогосподарського підприємства «Звезда» Галина Трибунах, головний врач Гомельської городської клінічної больниці номер 1 Олег Ядранцев, перший секретар Центрального комітету БРС Андрей Беляков, директор Мазырской средней школы номер 16 Оксана Ковалькова. Если основные задачи, их как бы много, которые необходимо решать уже сегодня. Даже Александр Григорьевич Лукашенко говорил на 5-м Всебелорусском народном собрании, что только за один год, 2017 год, принято около 160 новых законодательных актов, которые помогут стране развиваться лучше. Они касаются конкурентоспособной продукции и развитию образования как на международном уровне, так и включать профильное обучение 10-11 классы, инклюзивное образование. Поэтому вопросов еще очень много, которые нужно просто продолжать развивать и решать. Олег Сентюров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».